Доброго вечора. На годиннику 19. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події сьогодні. У важкому стані перебуває хмельничанин, у якого підозрюють коронавірус. У Хмельницькому лікарів-гінекологів із сімейних амбулаторій перевели до міського перинатального центру. Понад 200 художніх робіт представили у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Визначили коло осіб, з якими спілкувався чоловік, у котрого підозрюють коронавірус COVID-19. Про це сьогодні сказав голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет під час брифінгу для журналістів. Додав, область готова до боротьби з вірусом. Я особисто інспектував і інфекційну лікарню в тому числі. Можу сказати, що вона забезпечена всім необхідним. Є в наявності необхідна кількість боксованих відділень, на відповідну кількість ліжко-місць. Є засоби захисту, які зараз використовуються, і таким чином, навіть за умови, якщо зазначена особа або діагноз буде підтверджений, цей коронавірус не буде мати жодної можливості для розповсюдження саме від цієї особи. При поступленні хворого діагноз коронавірус не ставили. Під питанням була пневмонія, каже виконуюча обов'язки директора Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Додає, персонал використовував засоби індивідуального захисту, враховуючи те, що хворий повернувся з Греції 22 лютого. Стан хворого на сьогодні покращився. В нього вже немає високої температури, в нього підвищився апетит, настрій. Ще є явище дихальної недостатності, він на кисневій терапії, получає все необхідне, противірусну терапію, антибіотикотерапію, кисневу терапію, за ним наглядають. Лабораторний центр після отримання екстреного повідомлення стосовно підозри на коронавірус відправили зразки на аналізи, каже виконуючий обов'язків директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Олег Балашов. Ми додатково отримали біоматеріал з Хмельницької інфекційної лікарні і сьогодні вночі відправили до Києва. В 8 годин ранку матеріал був доставлений до вірусологічної референс-лабораторії державної установи «Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України». За контактами встановлюється медичне спостереження, ці контакти були передані до медичної мережі. На Хмельниччині заклади охорони здоров'я працюють у посиленому режимі щодо готовності на можливі випадки коронавірусу, каже головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я ОДА Олександр Мирний. Визначені госпітальні бази, як основна центральна Хмельницька інфекційна лікарня, так і в кожному районі, в центральних районних лікарнях. От, визначені також бригади екстреної, визначені та підготовлені бригади екстреної медичної допомоги для транспортування таких хворих. Алгоритми дій медичного персоналу на такі випадки відпрацьовані на всіх етапах. Нагадаю, у Хмельницькій міській інфекційній лікарні з попереднім діагнозом двостороння пневмонія перебуває хмельничанин, у якого є підозра на коронавірус. За словами виконуючої обов'язки директора Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксани Піддубної, чоловік повернувся з паломництва на гору Афон, що у Греції. 4 березня звернувся до Хмельницької міської інфекційної лікарні зі скаргами на високу температуру. Його одразу госпіталізували. Наступного дня, 5 березня, у зв'язку із різким погіршенням здоров'я, він був переведений до реанімаційного відділення лікарні. 235 захисних костюмів для персоналу та 16 ізольованих боксів є у наявності у Хмельницькій міській інфекційній лікарні на випадок прийому та лікування пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус. Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, заклад визнано базовим і на даний час лікарня готова до прийому таких хворих. Як саме підготувалась Хмельницька лікарня, бачила наша знімальна група. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички. І в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут є осель, там і вір, там і флю. Також у нас є
все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок і ЗІВу на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручно відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна. Коронавірус, клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато, не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, всі наші, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий попаде, має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому посилено дезінфікують комунальний транспорт. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, після кожної зміни працівники депо протирають поручні, сидіння та підлогу спеціальними розчинами. Наша знімальна група бачила, як це відбувається. Подробиці далі. Галина Оп'ятюк розповіла, як вона підготовує тролейбуси до виїзду на маршрут. Заїжджають тролейбуси, то всі замітають, собирають сидіння протерли, а потім поручні протерли. І наляли на тапочку і протерли поручні. Коли і виїхала машина. Олексій Трачук, начальник тролейбусного депо, каже, що самостійно готує дезінфікуючий засіб за інструкцією. Готують такий розчин один раз на 7 днів. Все фіксують у спеціальному зошиті. Засіб – це у нас дезектин. От, робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. На місяць виділяють 1,5-2 тисячі на закупівлю дезінфікуючих засобів, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Та додає, дезінфекцію тролейбусів проводять не тільки у спалах епідемії. Ми дезінфекцію тролейбусів проводимо не тільки в такий важкий, як на сьогоднішній день, де сильно прогресує коронавірус. Ми профілактику і дезінфекцію наших тролейбусів проводимо цілий рік. Як мінімум кожен день ми проводимо дезінфекцію, і що по черзі ми проводимо в день 2-3 генеральних прибирання, де повністю проводиться прибирання салона тролейбуса, що всередині тролейбуса, і кожен день ми проводимо миття тролейбусів зовні. Олег Балашов розповів, що дезінфікувати транспортний засіб мають спеціально підготовлені працівники, аби уникнути отруєнь. На сьогоднішній день не дозволяється використовувати будь-який дезінфікуючий засіб, який має дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Застосування дезінфікуючих засобів потребує відповідного навчання персоналу, а також використання персоналом засобів індивідуального захисту. Коронавірус – це є вірусна інфекція. Тому використовуються відповідні дезінфікуючі засоби, які мають вплив не тільки на бактерії, але і на цисти, і на віруси. Тут необхідно дивитися інструкцію. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому лікарів-гінекологів із сімейних амбулаторій перевели до міського перинатального центру. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр» Андрій Ропотан. Чому так сталося і що змінилось у роботі лікарів, дізнавалась Леся Боровець. Хмельничанка Наталя Федорова проживає в мікрорайоні Ракове обласного центру. Каже, відсутність лікарів-гінекологів в амбулаторії спричиняє незручності. Дуже неудобно, що лікарі сюди переводять, тому що... Дуже незручно, що лікарів сюди переводять, тому що добратися дуже важко, далеко, і пологовий так знаходиться, що або знизу, або зверху йдеш. Я після операції, то тільки на таксі під'їдеш, тому що фізично дуже важко добратись було. У нас район Ракове великий. І як це тепер всі сюди і вагітні? Це ж нереально. Треба думати про людей, а не про те, як зручно в міністерстві. Жителька мікрорайону Заріччя Крістіна Яцишина незручностей не відчула. Добратися зручно, бо добираюсь на автомобілі.
мені це немає різниці. Раніше я проживала на Львівському шосе, так що мені це так само було зручно сюди добиратися. Різниці немає. Лікарів перевели з амбулаторії частково, каже виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр Андрій Ропотан. Це пов'язане з тим, що ліцензія МОЗ на медичну практику в Хмельницькому зараз виписана на 4 адреси. Це міська поліклініка номер 2, номер 4 і Хмельницька 76 і основний корпус на Хотовицьку 6. Це було зроблено, щоб наблизити допомогу до людей. Ну, в зв'язку з тим, що такі вимоги ми повинні виконати, вимоги Національної служби здоров'я України. Звісно, людям було зручно, коли лікарі були там. В процесі роботи з Національною службою здоров'я України ми будемо розширювати цю можливість і вводити нові адреси. Можливо, частково лікарі повернуться в ті місця, де вони були. Андрій Ропотан додає, більшість жінок з різних мікрорайонів міста давно спостерігаються саме у міському перинатальному центрі, а не в амбулаторіях. Я думаю, що жінки і сім'ї зрозуміють, тут основний центр, перинатальний центр, якщо треба вирішувати питання, індивідуально будемо вирішувати, щоб людям було зручно, безумовно, на всіх етапах, з будь-якої точки міста. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 200 художніх робіт представили у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Презентували свої роботи 60 майстрів народної творчості Хмельниччини. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Учасник виставки Анатолій Козак початував свої три ікони з дерева. Чоловік згадує, почав займатися мистецтвом 2011 року, після того, як переніс інсульт. Це, по-перше, з молитви. Це я творю в молитві. Я прийшов, отримав благословення на це, бо не можна робити такі витвори без Божого благословення. У мене є свій настоятель, свій батюшка. Він мене надихнув на це. Митець додає, використовує різні породи деревини. Це довгий процес. Це процес іде від 3 місяців до року. Так як я працюю з різними породами деревини, це у нас на Україні вони ростуть. Це вишня, черешня, слива, горіх, чорний горіх, грушка. Анатолій Козак говорить, багато робіт знаходиться в приватних колекціях за кордоном. Зараз планує працювати і в інших напрямках. У мене дуже різні направлення. У мене і сервіровка столів, це під спеції, підставки, під бутилочні, це потім крісла-качалки, це мебель. Мебель велику я не роблю, але ще така важлива мета – це у мене більярдні столи. Голова Хмельницького обласного осередку Національної спілки мистрів народного мистецтва України Таїс Стан каже, тут представлені зразки як сучасного, так і традиційного мистецтва. Сьогодні ми бачимо також різножанрову виставку. Тут у нас і ветенанка, і вишивка, і ткацтво, і художня обробка шкіри, різдання деревини, писанкарство і багато-багато. Додає, можна бачити різні техніки, не тільки аматорів, але й професіоналів. У нас у спілці не тільки любителі, які самоучки, так, а є і багато з освітою викладачі художніх шкіл, майстри з університету, викладачі. У колекції Оксани Корнєвої понад 2000 іграшок. Виготовляє їх переважно натуральної тканини. Коли у мене народилися дві мої чудові донечки, я своїми руками почала робити для них іграшки. І так це якби з потреби вийшло в захоплення. Таке захоплення є непоганим способом підзаробітку, розповідає жінка. Це мені як умиротворення. Вечором після тяжкої роботи сідаєш, робиш якусь іграшку і на душі стає добре і якось розслабляєшся. Тому можна сказати, це не скільки для заробітку, скільки для душі. Часто до мене образи приходять у вісні. Я от щось побачила таке, і вранці встаю, і мені це вже захотілося зробити. Так воно й виходить. Відвідати звітну виставку можна буде 25 березня. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.